перша група, яка вигадала проєкт «Пантелик», вигадувала для нього назву, то кожен і кожна на брейнстормінгу були готові на рівні відчуттів і на рівні інтуїції пояснити, що ж воно означає, це слово «пантелик». Однак, коли ведучий сьогоднішнього вечора вирішив запитати про чітке значення слова «пантелик» у Гугла, у Вікіпедії і навіть у академічного тлумачного словника української мови, жодної відповіді знайти не вдалося. Але ми пішли далі, до підручників історії. Виявляється, пантелик – це гора у давній Аттиці, в якій було дуже багато печер і гротів. Там було легко заблукати. Збити з пантелику – це збити з правильного шляху назовні. Хоча інші джерела стверджують, що слово «пантелик» походить з деяких східних мов сходу нашої планети. Там воно означає мистецтво і мудрість. Будемо сподіватися, що сьогоднішнім творчим проєктом «Пантелик» п'ятеро молодих українських митців нададуть цьому слову ще одного значення. Вони хочуть заявити про ще один варіант втілення української ідентичності. Погодьтеся, що після тих подій, які екстерно відбуваються в нашій державі, українське стало популярним, трендовим і актуальним. Однак дуже часто ця популярність виявляється гіркою, тому що вона перетворюється на пластикові штучні квіти у віночках, на штучні вишиванки, привезені до нас із Китаю, ну, на щось таке мало потрібне. З іншого боку, українське стало актуальним на урочистостях, вечірніх прийомах і так далі, і тому подібне. А чи є середина? Чи є нова українська ідентичність на щодень? Є, стверджує дизайнерка Ірина Лиса і ті художники, які долучилися до її проєкту. Нагадаю, Ірина Лиса рівно рік тому презентувала свій бренд Лиса просто на вулиці, на площі перед львівськими домініканами. Тоді відомі львів'янки і відомі львів'яни вийшли у її одязі для того, щоб зібрати кошти на допомогу бійцям, які відстоюють Україну в зоні антитерористичної операції. Дуже важливо, що тоді участь у показі взяли і доньки загиблих воїнів АТО. Тоді вдалося зібрати якусь копійчину. Сьогоднішня мета цього вечора – також допомогти хлопцям, які воюють у складі добровольчого батальйону ОУН. Зверніть увагу, що після показу ви усюди натрапитимете на благодійні скриньки і на першому, і на другому фуршетному поверсі. А відтак ваші 50 і більше гривень стануть нам у нагоді. А тепер кілька слів про тих людей, які долучилися. Справа в тому, що сучасні тканини у цій колекції об'єднуються із справжнім ткацтвом, і за ткацтво у цій колекції відповідала Тереза Барабаш. Богдан Кухарський створив керамічні аксесуари з кераміки. Однак, крім того, що ексклюзивне вбрання сьогодні матимуть наші моделі, професійні, непрофесійні, ексклюзивне вбрання матиме і цей простір. Зокрема, за аудіо, за музику відповідає відомий музикант і діджей Мирослав Трофимук, а за візуальне наповнення відповідає художник і, зокрема, художник по світлу Володимир Стецькович. Власне, усе почнеться після того, як я скажу два важливі слова, але я їх скажу під ваші кропливі оплески. Отож, проєкт «Пантелик». Thank you.
Лариси і її друзів-художників. І ось вони. Ірина Лариса, Тереза Романович, Богдан Кухарський. Ярослав Трофимов, музичний оформлення. І Володимир Стецькович, візуальне оформлення сьогоднішнього вечора. І поки вони стоять і чекають, я мушу виконати важливу офіційну частину. Подякувати. Подякувати тим людям і організаціям, без яких сьогоднішній вечір було би складніше провести. Отож, перш за все, під ваші пульові оплески, велика подяка пані Надії Горе. Дякую за організацію фуршету компанії «Винарня Корків». Велике безмежне спасибі колективу мистецького об'єднання «Дзика». Спасибі театру імені Лесі Курбаса, для якого, між іншим, Іра Лиса для вистави «12-та ніч» створила колекцію костюмів. Велика подяка візажистам пані Ірині Кучлінській та пані Христині Ястремській, а також перукарю пані Світлані Дея. Бачимо. І моделям, друзям, подругам зі Львова та Тернополя до земної чула, що так завжди буває.